Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Посувайся ближче. В нас надзвичайно серйозна розмова. Тому що... дуже важлива тема для багатьох, хто хоче вчитися в IT-сфері. IT-сфера зараз найбільш затребувана і в Європі. І ми вже, до речі, піднімали цю тему в нас в сніданку. Говорили про те, що найбільше українці знаходять свою роботу за кордоном. Саме айтішники, високооплачувану роботу. Роботу, яка дає можливість втілювати в життя всі свої ідеї в галузі IT і заробляти хороші гроші. Це на сьогоднішній день є надзвичайно важливо. Отже, в рамках проєкту Мінцифра спільно з українськими та іноземними партнерами запустили проєкт IT Generation. В рамках цього проєкту можна безоплатно здобути освіту в IT-сфері. Навчання має розпочатися восени. Зараз збирають заявки від тих, хто хоче отримати нову професію. Після відбору перша 1000 студентів проходитимуть курс в топових школах України. Проєкт IT Generation – це один із кроків на шляху реформи IT-освіти в Україні. Хто і як може потрапити на безкоштовне навчання і чому саме зараз вирішили розпочати цей проєкт, ми розпитаємо заступника міністра цифрової трансформації з питань розвитку IT Олександра Борнякова, який Олександра, сьогодні у нас запрошуємо вас. Доброго ранку, пане Олександре. Вітаю вас також. Дія Сіті, бачимо вас на грудях. Слухайте, ну насправді от багатьом здається, що в останні декілька років просто бум на IT-сферу, йдуть навчатися абітурієнти саме, ви обираєте такі IT-спеціальності, хтось вчиться самостійно за допомогою якихось курсів. І в людей вже виникло навіть таке враження, що в нас, знаєте, як свого часу була величезна кількість економістів і юристів, то зараз здається, що у нас дуже-дуже багато айтішників. Але, тим не менш, ви оголошуєте старт навчання, безкоштовного навчання. Що це означає? Ви просто хочете дати можливість навчитися? Чи нам потрібно ще більше айті-спеціалістів? Я вам зараз розповім. Насправді, вам не здається. І, знаєте, відмінність від юристів, я тут також пам'ятаю цю історію, тому що мені також казали, іди вчись. І я, до речі, навчився не на айтішника, а на економіста. Ну, це моя персональна історія. Не зовсім працює, але кажучи, ти вчись. А працював айтішником, до речі. Але відмінність в тому, що є попит. Тобто є робочі місця, є вакансії. І не штучний попит, як було з економістами. Да. І сьогодні і майбутнє. Це перше, це майбутнє, а також компаніям дійсно потрібні люди. І це є ключова мотивація робити такі проекти. І навіть за умов війни IT-сектор приніс Україні тільки за перший квартал майже 4 мільярди доларів. А до війни, чому ми, до речі, про цей проект почали думати десь приблизно роки 2 тому, тому що ми в певний час виявили, що десь приблизно 30 тисяч вакансій на рік не закриваються компаніями. Залишаються вакантними. І треба більше людей. І індустрія зростала десь приблизно там 35% на рік, кожен рік. Тобто давайте тоді, якщо попит є, і зараз нас багато хто чує, тому що багатомільйонна аудиторія, як потрапити на це навчання? Якісь критерії відбору? Чи що треба зробити? Критерії, насправді, до людей дуже прості. Перше, це вік від 21 до 60 років. Wow. До 60? До 60 wow. років, так. Да. Друге... Куди заявку подати? Я готовий. Вже паралельно треба мати якийсь шматок хліба. Буде, так? Насправді, в нас, як у Міністерства цифрової трансформації, все онлайн. Тому itgeneration.gov.ua, там все можна знайти. Другий критерій – ти не маєш мати вже якусь IT-освіту. Тобто це проєкт для так званих свічерів, ми називаємо. Свіч ти, тобто цікаво, як. Тобто переключаєшся на іншу професію. І ти можеш, наприклад, там працювати юристом, чи економістом. Телеведучим. Або ведучим. Да. Якщо в тебе є, ти вважаєш, що в тебе є здібності, ти там, може, є в тебе такий математичний склад ума, наприклад. Це повинно бути. Це не у нас. Я думаю, що це таке не. Ти повинен бути налаштований на цю. Пішли походим десь. Але там є, я зараз розкажу, дійду до цього. І бажання, а також ми рекомендуємо англійську мову десь на рівні B1, на середньому десь рівні.
І є два типи, це відповідь, до речі, чи можете ви, можете, якщо не можете, це не технічні спеціальності, тому що велика частина дійсно це фронтенд, це там Java, тобто це умови програмування. Тестувальники, але там є продакт менеджмент, там є UX, UI, так звані, це, тобто робота з інтерфейсами. Це більше така дизайнська історія. Ну, так, це творча робота. Да, там, є декілька спеціальностей, які можуть навіть не технічні люди розуміти. Де буде проходити навчання? Ми зараз знаємо умови, в яких живе наша країна. Хто буде навчати цих людей і скільки за часом буде відбуватися? Ну, ми так побудували архітектуру, щоб в цьому проєкті прийняли участь топові школи України. І деякі з них працюють онлайн, деякі з них продовжують працювати офлайн. Тобто це залежить від школи. Ми тільки відібрали 23 школи. Говорячи про школи, ви маєте на увазі загальноосвітні школи, звичайні школи, це так? Мабуть, треба уточнити це. Тому що це не загальні школи, це так звані, ми називаємо це EdTech, тобто Education Technologies. Угу. І в цій індустрії є навчальні заклади, які, скажімо так, використовують новітні технології в сфері навчання. Тобто мають базу якусь технічну. Технічну, так. Да. Там, по великому рахунку, там можна навчитися повністю онлайн. В них частини є офлайн-курси. Тобто це, я б назвав, такі новітні освітні заклади. Це незвичайні школи. Ми відібрали 23 такі, можна сказати, топові в Україні. І вони, кожен дають свої умови. Угу. Тобто це залежить від школи. І ви обираєте курс. І курси можуть бути від там 3 місяців до майже року. Тобто це залежить від курсу. І набір йде до 21 серпня. Так. Яка кількість людей повинна бути набрана для того, щоб це все якось себе виправдало? І та кількість робочих місць в IT-сфері, про яку ми говорили, що вона є вакантною, була закрита? Ну, принаймні, в нас в країні. Ми бачимо зараз, що, звісно, війна зробила свої корективи. Тобто зараз десь, якщо там 30 тисяч вакансій треба було закрити до війни, то зараз десь це наполовину впало, але потенціал є. Люди, в нас вже є перші результати, можемо тут сказати в ефірі, що конкурс дуже великий. Загально отримали десь приблизно 26 тисяч заявок вже. Але можемо, це велика кількість людей хоче, виявляється, навчитися. Буде якийсь відбір попередній? Тому що заявку, по ідеї, може подати хто завгодно. А ви бачите, що має бути все-таки якась основа? Англійська, математична? Там багато таких людей, як ми з Юрою, які заявку подають. Я думаю, так. Але це добре. Люди хочуть змінити професію, люди хочуть щось робити. Це круто, вони пробують. Справа в тому, що так все побудовано, що ми, як міністерство, чи як там держави, ми не приймаємо участь у відбору людей. Це рішення самого навчального закладу. Він тобто оці рішення. Школи, які є в переліку, от ми зараз, якщо можна, покажіть сайт, як виглядає цей сайт itgeneration.gov.ua. Там ви бачите, що тут є інформація про проект, для кого це, і також от є розділ школи. Ви можете подивитись, долучитися. Я так розумію, що натискаючи на кожну школу, там є перелік вимог, умовно кажучи, і школа для себе може відібрати потрібного кандидата. Хтось там потребує тільки тести, хтось може там якісь екзамени для себе. Ну, тобто тестування якесь буде, правильно? Перша ж людина дійде до, так би мовити, шкільної лави, буде якась історія, яка буде відмітати тих, хто не готовий. Так, у нас навіть в попередній версії до війни був такий інструмент, який на основі штучного інтелекту, ти там відповідаєш на питання, і він тобі дає відповідь, він аналізує твій досвід, твої відповіді, і каже, наскільки ти успішно можеш. Прикольно. І в кінці ставить питання, то звідки ви прийшли до нас? Ви дорогу назад пам'ятаєте? Слухайте, от цьому і страх насправді багатьох, тому що багато хто хоче змінити професію, і багато хто думає, що це популярно, це не штучний попит. Так. Чи буде потім робота у мене з такою-то конкуренцією? Ви допомагаєте у цьому? Ви гарантуєте випускникам роботу? Ні, ми не можемо гарантувати роботу, але просто оці навчальні заклади, які ми відібрали спільно там з Львовським IT-кластером, вони десь приблизно на рівні 40%, скажімо так, пропонують роботу. Забирають своїх учеників до 40%. Себе, так? Це готують для себе кадри, це зрозуміло. Вони насправді не для себе, вони тісно співпрацюють з бізнесом. Угу. Це насправді відмінність їх від, скажімо так, вищих навчальних закладів, до яких ми звикли, да? Тому що усі новітні навчальні заклади в IT, вони дуже тісно
працюють з знають попит в бізнесі, що потрібно конкретно. І дуже часто люди, які працюють в тих оті компаніях, вони є викладачами в тих навчальних закладах. Тому наперед бачать собі учнів, яких можна підібрати. Так, вони ж з ними цільова аудиторія. І вчать їх під себе. Саш, а якщо коротко, в середньому скільки часу треба на навчання? От за який проміжок часу, умовно кажучи, студент від 20 до 60 може на базовому рівні освоїти професію? Так, я можу сказати своє персональне, тому що я, от, наприклад, я вже казав, що я самостійно навчався. В мене освіта за одним фахом, а працював я за іншим. На мій погляд, десь приблизно півроку – це так, щоб почати робити там перші комерційні завдання. І я хочу сказати, що, до речі, про працевлаштування, для людей є ще одна опція. Це є так званий фріланс. Є біржі, є сайти, де ти можеш зареєструватися. Якщо ти впевнений, що ти можеш там роботу виконати, ти можеш брати це завдання. І там біржа ця, вона дає механізм, як обрати це замовлення і потім отримати за нього платню, якщо ти його виконав. Тобто Саша, ще одне останнє питання, бо нас вже підганяють, бо ми в прямому ефірі. IT Generation – це один з проєктів Мінцифри, правильно? Це шлях до нашої великої реформи, яка була анонсована. Які ще проєкти в найближчий час будуть реалізовані або заплановані? Ну, по-перше, ми хочемо також масштабувати цей проєкт, тому що на першому етапі тільки є можливість 1000 людей навчити, а вже 26 тисяч заявок. Ми будемо масштабувати цей проект. В нас дійсно є там 15 кроків великих до реформи і, скажімо так, саме IT-освіти. Найбільш наразі такий складний – це те, що ми називаємо фінансова автономія вищих навчальних закладів, тому що ми бачимо, що от приватні, як розвиваються приватні навчальні заклади, як розвиваються заклади, які тільки, скажімо так, використовують бюджетне фінансування, державне фінансування. Тобто, є різниця. Так, велика різниця. Це такий великий шмат. Але ми багато чого насправді вже зробили. Наприклад, там звільнили ПДВ від ПДВ навчальні заклади там неформальної освіти. Зробили так, щоб це, до речі, може дуже важлива інформація, що зараз вищих навчальних закладах України можна зараховувати бали освітні, якщо ти навчаєшся, наприклад, на тих же курсах. Тобто раніше такого зрівняли фактично. Тобто ти можеш отримати піти, наприклад, отримати курс по штучному інтелекту, який в тебе немає в вузі, да? І він буде тебе зараховувати. Круть. Саш, ми насправді хочемо з вашим міністерством зробити великий серіал, щоб ви, ваші колеги, приходили і розповідали і про освіту, респект вам величезний за це, і, наприклад, людям розказували, що робити, якщо блокують їхні фейсбук-сторінки, наприклад, зараз масово, або якісь новинки з Дії, яка у вас на грудях. Це дуже крута тема, тому що будь ласка, приходьте, ми викладаємо інформацію про війну в країні, на нас починають з усіх боків російські боти скаржитися, блокують сторінку, тобі треба якийсь час для того, щоб... От давайте про це окремо будемо говорити. Так, дійсно, тому що це велика окрема розмова, у нас купа блоків. Ви приходьте, будь ласка, колег своїх беріть, і про Starlink купа зараз запитів глядачів. Спасибі вам величезне. Олександр, дякуємо вам. Крута можливість, насправді дуже крута можливість для тих, хто хоче. Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕП з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.